Привіт, я Ліза. Я навчаюсь на факультеті інформатики та обчислювальної техніки. КПІ – це мій університет. КПІ – це потужне студентське товариство. Це надзвичайно гарна архітектура. Це історія. Це масштабна спільнота випускників, котрим скрізь раді. Площа знань з Днем першокурсника та Днем радіо. Вежа з фотовиставками та музично-поетичними вечорами. Білка з тренінгами та лекціями в технічній сфері. Маленькі білочки в парку та смачна шаурма. І це ще далеко не все, що чекає на вас тут. Я зустріла тут розумних та цікавих людей, що стали моїми друзями. Також КПІ дає поштовх навчатися самостійно, здобувати знання власними силами та свідомо займатися саморозвитком. Навіть якщо ви не плануєте навчатися на філологічному факультеті, хороші знання української мови все одно знадобляться вам для вступу. Зокрема, мені це допомогло набрати високий рейтинговий бал поміж інших вступників програмної інженерії. І я жодного разу не пошкодувала про вкладений в підготовку час. Насправді, в мене проблеми з дисципліною, тому мені було важко змусити себе щось робити. І лише репетитор стимулював мене займатися та брати на себе відповідальність. Так само онлайн-курси з тестами та письмовими завданнями допомагають організувати процес та підтримують постійне зацікавлення у підготовці. Я досягла своєї мети, чого бажаю і вам!